П'ятиповерхівка по вулиці Ватутіна, 19, стала експериментальною для Полтава Газу. Два місяці тому у ній встановили загальнобудинковий лічильник. Шестий під'їзний будинок, 120 квартир. Середня норма споживання була вирахована при нормі споживання, яка сьогодні фактично враховується при розрахунковій нормі, да, 3 куба на одну особу. І спожитий газ по лічильнику. Тат абонентам Полтава газу встановлювати будинковий лічильник варто. Це дозволить заощадити чималу суму коштів за один місяць. 120 мешканців споживають за нормами 520 кубометрів газу вартістю майже 3600 гривень. З лічильником лише 437 кубометрів, які коштують дешевше на понад 500 гривень. Висновок надали незалежному експерту, представнику житлово-експлуатаційної організації по домовому щочік газу в принципі. Загласне того аналізу, він Чому? Тому що, будемо ж в гавлічі от норми бонігат жильці економіки где-то порядка 15% своїх грошей». Обидві організації до того ж відзначають, сума у платіжці за газ може бути ще меншою. Для цього кожному споживачу необхідно контролювати використання блакитного палива у себе в домівці, а поки рекомендують встановити лічильник на будинок. Облікований газ це краще, ніж норми, які є. Тим паче, що норми з першого числа будуть зростати до 4,4 метрів на одну особу. Ну і звісно що є закон про облік газу, в якому чітко прописано, що ми повинні до 18-го року, до кінця 18-го року перейти повністю на облік енергоносіїв. Ну і в першу чергу це стосується. Крім цього, встановлення будинкового лічильника не впливає на розрахунок та отримання споживачами субсидій і пільг. Прилад обліку на багатоповерхівці її мешканці отримають безкоштовно. До того ж, він не позбавляє можливості кожного громадянина встановити індивідуальний лічильник за власні кошти. Безкоштовні квартирні прилади обліку у Полтавагазі можуть встановити лише пільговикам. Решту населення держава не фінансує. Протягом цього року у Полтаві заплановано встановлення майже 570 безкоштовних загальнобудинкових лічильників. Тоді ж такі експериментальні шафи замінять на нові, що мають охайний вигляд.